На сьогоднішній день я прийшов для того, щоб люди побачили мене такого, як я є, да, насправді. І, тому що ніякого монстра насправді не існує. Існую я, існую вже 43 роки. Я багато, напевно, зробив в житті хороших речей, напевно, колись зробив, можливо, якісь погані, але не в цьому випадку. Бо тому що вся та інформація, яка зараз виливається, вона не є правдивою. І для чого це робиться, який ефект від цього очікується, мені тяжко сьогодні сказати. Я знаю лише тільки одне, що я буду свою якби гідність, честь захищати у відповідності до чинного законодавства, спокійно, виважено, без всяких. У мене немає жодної якоїсь неприязні, що спонукає людей сьогодні говорити, ну, людину, з якою я буквально ще декілька місяців тому був дуже близький, мені тяжко це сказати. Я не можу сьогодні чітко ідентифікувати причину, вона безумовно є. Якщо я про неї дізнаюся, то зможу розказати більше. Може таке бути, що ви не пам'ятаєте? Я знаю, що на сьогоднішній день, напевно, змонтувати можна все, що завгодно, да? Візуально подібний. Да? Не пам'ятати я такого не буваю в мене в житті. Можуть підтвердити багато моїх знайомих, що такого в мене в житті не буває. Я зовсім по іншим принципам якби, живу на сьогоднішній день. У мене троє, якби там не було дітей, вже є. Да? Я з повагою відношуся до Наталії. Ще нещодавно я би міг чітко сказати, що я якби мав досить серйозні почуття до неї. Ну, зараз ситуація трошки змінюється, і я думаю, що життя покаже. У мене є таке розуміння, що з незрозумілих причин не знаю хто і не знаю для чого, бо тому що, ну, розумієте, сам момент якби і то, як це відбувається на сьогоднішній день, бурхливо, да, причому перетинається з іншими якимись проблемами, які оточують мене, ну, воно не виглядає для мене взагалі зрозумілим. А я знаю, що коли щось незрозуміле, то в будь-якому випадку в справу десь втручуються якісь треті особи, які намагаються на цьому зробити собі, не знаю що поки що наразі, дивіденди. Наталя каже, що вона вагітна. Ви знаєте про це? Звісно, ми з нею, мало того, що знаю, ми з нею планували якби цю вагітність, ми ходили, лікувалися до лікарів, ми проходили всі відповідні процедури для того, щоб ми, ну, бо тому що нашою метою на початку було створення нормального шлюбу. І якби всі процеси йшли в цьому напрямку, потім в певному моменті щось змінилося. А що змінилося? В якому моменті? Я його чітко ідентифікувати не можу. Ну, напевно, не кожні стосунки, не кожна закоханість, можливо, і не у кожного переростає в кохання. Да? І тут, напевно, ми в якийсь момент. Ну, десь перестали, можливо, відчувати один одного. Не знаю, важко сказати. Ми обоє, напевно, такі люди. Ну, в неї дуже потужний характер, такий сильний. Так? Напевно, можливо, десь із-за цього і не склалося у нас, бо тому що ми, напевно, не вміємо якісь шукати, знаходити компроміси один з одним. І це поступово починає віддаляти людину одну від другої. Ваше звільнення з «Укрзалізниці», ви написали у Фейсбуці, що ви зробили це під тиском. «Укрзалізниця» це зовсім, давайте не плутати якби одне з другим, да? Це знов-таки те, про що я хотів сказати сьогодні. Я не хочу поєднувати два різних процеси. Тобто це не пов'язані речі? Я на сьогоднішній день, ну, між ними зв'язку чіткого визначити я не можу. Я не хочу сьогодні поєднувати якби речі, які паралельно відбуваються в моєму житті, да, які стосуються в тому числі професійної діяльності цього. Але існує певний збіг. Я сьогодні не хочу його коментувати, да, бо тому що сказати щось, це образити якби
Наталю. Я не хочу цього якби казати, бо тому що якщо я почну пов'язувати з якимись цими речами, коли я буду знати чітко, тоді я зможу сказати. А на сьогоднішній день я вважаю, що немає ще для цього чітких підстав у мене. Ну, ми з нею спілкувалися останній раз, правда, десь місяць тому, перед цим ще півтора місяці у нас був якби термін, ну, спілкувалися, ми зустрілися там два рази. Але між цими періодами ми не спілкувалися. І що відбувається якби в її житті сьогодні, мені дуже тяжко сказати, я не знаю цього. Тому не можу і сказати, що могло спонукати до цього, призвести.